Жителька Хмельницького Надія живе у мікрорайоні Ракове вже 30 років. Про новий маршрут тролейбуса та загалом транспортне сполучення говорить таке. Звісно, більше, набагато краще буде. Було би добре, аби тройка частіше нам ходила на Озерну, бо вона по часах не завжди є. А так, взагалі, тут вже довольні транспортом. Хмельничанка Євгенія каже. Якщо він йде в центр, то це дуже добре, тому що до 9 години звідси виїхати нереально. Так само і вечором, після роботи, зі школи, в Раково попасти так само. Заступник начальника управління транспорту і зв'язку Сергій Шепорєв каже, це третій короткий маршрут, який запустили від початку року в обласному центрі. Запустили в першу чергу, це був 8-й маршрут сполучення мікрорайону Гречани, центральна частина міста. Наступний у нас був 20-й тролейбусний маршрут, це мікрорайон Озерна. Також центральна частина міста. І на сьогодні вже запустили дві одиниці по тролейбусному маршруту номер 19. Це мікрорайон Раково, центральна частина міста. Сергій Шепорєв додає, додатковий тролейбус під номером 19 курсуватиме в робочі дні тижня по маршруту. Через вулицю Чорновола, вулиця Шевченка, Свободи, Героїв Майдану, вулиця Кам'янецьку, вулицю Подільську, Шевченка, Чорновола та до вулиці Довженка. Виїзди від зупинки вулиці Довженка відбуваються за наступними графіками, які ви бачите на екрані. Цей маршрут не є новим, пояснює виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун. 19-й маршрут, мабуть, наші мешканці міста пам'ятають, що то маршрут номер 4, який існував орієнтовно десь у 2000-х роках. Ну, насправді, то ми його, скажімо так, просто реанімували, але оскільки номер 4 маршрута вже був зайнятий маршрутом з автономним ходом, який, то було прийнято рішення присвоїти йому номер 19. Олексій Ковтун додає, поява нових маршрутів не вплинула на зменшення кількості транспорту на вже існуючих. Каже, у комунальному підприємстві «Електротранс» не вистачає персоналу. Є така нагальна потреба у водіях тролейбусів, є нагальна потреба обслуговуючому персоналу, тобто то електрослюсарі, слюсарі козовних робіт, зварювальники. На жаль, відчуваємо ми гостру нестачу саме в цих фахових професіях. Чи планують вводити нові маршрути громадського транспорту, Сергій Шепорєв відповідає таке. Постійно проводиться моніторинг на зупинках громадського транспорту в зв'язку з складною ситуацією, яка наразі є, з обмеженням перевезень пасажирів. Відповідно, проводиться постійний моніторинг. Ну і наразі максимально коригуємо графіки для максимального забезпечення перевезень. За словами виконуючого обов'язки директора «Електротранс» Олексія Ковтуна, на балансі в тролейбусному парку Хмельницького всього налічується 118 тролейбусів, з яких 32 нового зразка. Функціонує в місті 23 тролейбусні маршрути. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.